Про пожежну безпеку в закладах освіти розповіли представники ДСНС області під час брифінгу. Концепцію із урахуванням відповідного пункту схвалив Кабінет міністрів України. Документ передбачає створення безпечного освітнього середовища та організацію рівних умов здобуття освіти та викладання. У квітні цього року Кабмін ухвалив концепцію безпеки закладів освіти. Документ розробили, зважаючи на воєнний стан та введення різних форм навчання. У ДСНС області прокоментували результати впровадження концепції у розрізі пожежної безпеки. Наш інспекторський склад активно проводить профілактичну роботу. Зокрема, ми прийняли участь в комісійних обстежень всіх закладів освіти, як середньої, про яку ми сьогодні розмовляємо. В ході цих комісійних обстежень зверталась увага на забезпечення шляхів евакуації, забезпечення закладів освіти засобами пожежогасіння. Також в освітніх закладах мають бути справні пожежна сигналізація та електромережа. Все це перевірили та склали відповідні акти з урахуванням недоліків. Проведений відповідний аналіз після завершення всіх перевірок, всіх комісійних обстежень і ініційовано перед органами місцевого самоврядування і органами виконавчої влади проведення комісій ТЕПТНС, на яких ми заслухали директорів шкіл з найгіршим протипожежним станом. Визначили методи поліпшення пожежної безпеки в освітніх закладах. Додатково для забезпечення належних умов навчального процесу за кожним із закладів освіти закріплений спеціаліст ДСНС. Це дозволяє надзвичайникам ефективніше комунікувати з керівництвом шкіл та учнями. Нами проведено 1380 тренувань лекцій щодо безпечної життєдіяльності людей. 1109 тренувань алгоритму дій у разі сигналу повітряна тривога. 1043 щодо мінної безпеки, що на сьогодні є актуальним. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана.